Мешканці будинку по вулиці Тенісній, 16, запросили соціальний патруль, аби показати затоплений підвал багатоповерхівки. Вже з першого погляду зрозуміло, що проблем тут значно більше. Облучений фасад будівлі одразу привертає увагу. Власники тутешніх квартир розповідають, причина – забиті водовідводи. Забитые ливневки, потому что листья все время попадают, их никто не чистит, и поэтому вода не успевает сходить по ливневкам и по этому бежит по стене дома. З цією проблемою мешканці неодноразово звертались до відповідальних служб та реакції поки немає. Раїса Васильівна мешкає на 4-му поверсі та навіть не дивлячись на сусідів зверху, під час зливи стелі і балкону протікає. 15.80. К мастеру лично она приходила ко мне или звонила несколько раз. Как у вас, бежит или не бежит? Говорю, да, бежит. Ну, я завтра прийду. И вот так вот приходят. Вообще никого не было. Головна проблема цього під'їзду – постійні затоплення підвалу. З початком кожного опалювального сезону тут протікають і вентилі на мережах теплопостачання. Цей рік також не став виключенням. Коли включили, нам дали отоплення, пішла з вентилей гаряча вода. Вот, и мы в течение 3 недель пытаемся дозвониться, достучаться до кого-нибудь, чтобы нам прислали машину и выкачали воду, чтобы можно было прийти хотя бы снять показания с счетчиков. Нещодавно сюди приходили співробітники тепломереж та зафіксувати дані лічильника, що розташовані у підвалі, не змогли. Вони прийшли, жінки, посмотрели і сказали, там вода, я туди лізти не буду, жінка сказала. Виписала мені акт о тому, що в зв'язку з тим, що у вас затоплений підвал, я туди спускатися не буду. Подивитися на проблему власними очима нашу знімальну групу запросили до під'їзду. Вот смотрите, эта стеночка, вот это ее уже съедает грибок. Вот пошла трещина в квартиру, видите? И вот смотрите, какая она вздутая. В один прекрасный момент просто она рухнет. Почему? Потому что, смотрите, наш бассейн наш в подвале, где постоянно находится вода. На око рівень води тут по коліно, за офіційними ж даними, тобто за словами комунальників, 15 сантиметрів. Та на цьому екскурсія не завершилась. Поверхом вищі мешканці будинку показують іще одну проблему будівлі. Вот это наше окошечко. Видите, какое у нас стекло? Стекло – это у нас клеёночка. Вот. Видите, мы сами забили. Щоб було тепло, тому що от ця рама, вона вивалилася у нас. Видите? Надати свої пояснення з приводу усіх бід жителів будинку на Тенісній, 16, ми попросили начальника виробничого відділу «Запоріжжярмсервісу». Возникла аварійна ситуація 3 дні назад по отопленню. Для того, щоб її устранити, потрібно отоплення встановити на домі і производити роботи, порядка це півдня производити сварочні роботи. Я думаю, к вечору, 7-8 вечора, дом буде з отопленням і поміняємо запорну арматуру. Разом з тим нам пообіцяли встановити скло на вікна, а ось вирішити питання водовідводів через брак коштів не вдасться. Заміна ливневок стоїть в текущому ремонті, але в зв'язку з тим, що оплати по цьому дому, процент оплат порядка десь 30, около 40%, 38-40%. Задовженість на наступний день 69 тисяч по дому. Якщо будуть повищені оплати житців, ми зробимо текущий ремонт, поміняємо ливневку цю. Вони в текущому ремонті є, забиті програми. Але на це не вплинуло, тому що жильці не своєчасно оплачують наші послуги. Після цієї зустрічі ми вирішили подивитися на результати роботи комунальників та завітали на Тенісну ще раз. Ну, после того, как вы уехали, через 15 минут здесь была аварийная 15.80. Через, наверное, минут 10 стоял уже насос, протянули шланги, откачали подвал и сразу же приступили к работе. Подвал сухой, все чисто, эта самая вода нигде даже не капает. Поэтому мы, работая слесарей, были довольны. Они, правда, до 9 часов работали, но сделали все на совесть. Воду відкачали, та наш оператор зміг подивитися на відремонтовані вузли. Тож бачимо, що частину мереж справді відновили, а вода більше не тече. Не обманули з вікнами. Ось те, що 2 дні тому було заклеєно плівкою. Да, вот это вот, вот это была рама, она стояла вот здесь вообще. Они её взяли, поменяли полностью стёкла и установили туда, где её, да, забили её и положили. Ну, сделали то, что по моей просьбе, вот как я говорила. Просмотрели все рами. Позакривали і все, на що хватило стекла, застеклили. Водовідводи ж обіцяють замінити, коли мешканці погасять борг за утримання будинку у розмірі 69 тисяч гривень.